Сьогодні в Ужгороді на площі Поштовій відбулася акція «Я можу і ти можеш», присвячена Міжнародному дню людей з інвалідністю. Саме цього дня усі присутні почули особисті історії та голос людей з обмеженими можливостями. Не дивлячись на те, що я в інвалідному візку, але я стараюсь бути активним, бути корисним нашому суспільству, моїм близьким, ну і, звичайно, самому собі. Чому? Тому що я не хочу, щоб на мене дивилися як на людину з інвалідністю. Я хочу дивитися на мене як на достойну людину, яка може себе, не дивитися в такому положенні, реалізувати себе. Також для учасників та гостей заходу провели інструктажі, як використовувати спеціалізовані засоби для пересування. Великим пальчиком і... Я такі обода. За обода, обома руками. Просто вперед починаємо штовхати. І слідкуємо, куди їдемо вперед, щоб не попасти в якусь ямочку. Молодь таким акціям дуже тішиться і радіє, що у сучасному світі на людей з обмеженими можливостями все більше звертають увагу та допомагають їм. Також після акції у приміщенні Ужгородської міської ради відбулася прес-конференція, ініційована Закарпатським регіональним центром соціально-трудової реабілітації та професійної орієнтації «Вибір» спільно з управлінням міжнародного співробітництва та інновацій Ужгородської міської ради у рамках виконання проекту «Соціальна турбота про здоров'я». Це символічно, що саме сьогодні ми презентуємо цей проект, який дасть змогу покращити соціальну адаптацію, реабілітацію людей з інвалідністю. Ці люди з інвалідністю були повністю адаптовані для суспільного життя в нашому місті, щоб могла навчатися, працювати, приймати участь в різних культурних, спортивних заходах. І реалізація програми дасть змогу покращити матеріально-технічне забезпечення саме цих організацій. Це і «Карітас», це і «Дорога життя», це і організація «Надія», організація «Все можемо». Проект «Соціальна турбота про здоров'я» реалізовують за співфінансування Європейського Союзу у рамках програми транскордонного співробітництва Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. Важливо зазначити, що в Україні пріоритетні регіони – це Закарпаття, Івано-Франківськ та Чернівецька область, але з обмеженими можливостями. Без українського партнера ця програма не може реалізовувати проекти, тобто умовою є обов'язкова участь України. Метою проекту є покращити здоров'я клієнтів закладів соціальних послуг як в Кошицькому краї, так і в Закарпатській області. Головним заявником і головним партнером або одержувачем є Кошицький самоврядний край, а з української сторони виступають дві організації. Це Ужгородська міська рада в особі управління міжнародного співробітництва та інновацій і Закарпатський регіональний центр соціально-трудової реабілітації та професійної орієнтації «Вибір». Зокрема, поговорили і про проблеми, з якими стикаються організації, учасники програми. Найбільш болюча тема – це доступність. Доступність не в плані, що там важко по дорозі йти, а якраз це доступність географічна. Тобто добратися з Рахова, з Хуста – це 120 гривень, 150 гривень. У мене працівник з Виноградова, він щотижня приїжджає, то в нього дорога 240 гривень. Тут буде дуже важливим ще і той самий обмін досвідом, переймання того, що вже було зроблено,